150 дітей та підлітків Дніпропетровщини на обліку в наркологів. Така офіційна статистика. Діти вже потребують лікування та реабілітації. А тих, хто поки що бавиться наркотичними речовинами, в рази більше, говорять фахівці. Медики переконані, лікувати від наркотичної залежності – це найгірше. Краще попередити. Це головна мета Координаційної ради з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх у Дніпропетровській області. Рада вже розпочала виїзні засідання. Першим районом став Нікопольський. Запросили освітян, медиків і правоохоронців Нікополя, Марганця, Покрова та п'яти навколишніх громад, аби разом розробити план захисту дітей від наркотиків. У Нікополі з наркоманією серед молоді ситуація не найкраща, говорить завідувач місцевого наркологічного відділення Михайло Третяк. Лише за останні півроку вони перевірили 400 хлопців і дівчат. 12 з них взяли на облік. Лікар каже, постійно спілкується зі старшокласниками, аби виявити, хто вживає наркотики чи алкоголь. І масштаби проблеми його вражають. Підніміть мені, будь ласка, руку, не бойтесь. Хто пробував коноплю? Из 68 человек, там 35 мальчиков, 12 человек просто поднимают руку пробуют. Я говорю, скажите, пожалуйста, а кто из вас пьет пиво? Из 68 человек, ну, учеников, где-то 45-50 человек поднимают, что они пьют пиво. Тогда я говорю, поднимите мне, ребята, руку, а кто пьет пиво с родителями? Половина показує, що п'ють з родичів. Аби змінити ситуацію, у Нікополі зібралася обласна координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх. Її ініціативу про співпрацю та створення плану із захисту дітей від наркозалежності підтримали на місцях. У залі правоохоронці, медики, освітяни Нікополя, Марганця, Покрова та п'яти найбільших сільських та селищних рад Нікопольського району. Вони об'єдналися задля боротьби з наркоманією серед дітей та підлітків. Ми до цього йдемо. Це буде систематизована робота. Ми будемо приглашати всі ОТГ, які повинні участвувати. Защиті дітей і по боротьбі з наркоманією. Ми привезли план дій. Дослідження координаційної ради показали, що майже 60% мешканців Нікопольського району готові повідомляти правоохоронцям, коли стикаються з наркоділками. Проте насправді до поліції звертаються лише одиниці, говорить очільник нікопольських поліцейських Олександр Клешня. Люди не повідомляють нас про такі випадки. Люди бояться. Да, от ми стикалися з такими випадками. Я задаю питання, чому ви не кажете, та нам тут жити, ми там боїмося. Тобто, виходить, бояться наркоманів і нема довіри до поліції. Ми намагаємося працювати конфіденційно, показувати нашу принциповість в роботі, показувати конкретні результати. У планах координаційної ради закріпити за кожною школою області поліцейського, аби діти та вчителі знали свого правоохоронця та могли звертатися до нього у будь-який момент. Медики ж та освітяни планують запрошувати наркологів до огляду учнів, навчати батьків розрізняти у дітей алкогольне чи наркотичне сп'яніння. І найголовніше – залучатимуть школярів до спортивних секцій та вчитимуть опиратися небезпечній спокусі, проводячи зустрічі, тематичні уроки та лекції. Ми страшилки не показуємо, ми показуємо фільми. У нас є хороші американські фільми, у нас є хороші наші отечественні фільми, у нас є те, що ми сьогодні показуємо дітям з комп'ютером, з усіма питаннями. І показуємо, як вийти з цього, як не взяти наркотик. Наступна обласна координаційна рада відбудеться у Кривому Розі. Потім її представники завітають до Новомосковська та Павлограда. У планах створити державну програму з протидії наркоманії серед молоді. Координаційна рада звертатиметься до нардепів, аби ті ініціювали відповідний документ. Нині Дніпропетровщина – перший регіон, де втілюють у життя реальні проєкти боротьби з наркоманією. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».